Вифлеємський вогонь миру – щорічне диво, яке поширюється по всьому світу. Тисячі маленьких вогників передаються від міста до міста, від храму до храму. Їх розносять у лікарні, сиротинці, школи, благодійні організації. Місію поширення вогню взяла на себе скаутська організація «Пласт». До Вінниці пластуни доставляють благодатні вогники з 2012 року. Загалом же цій акції 30 років і започаткована вона у Відні. На меті донести ось цю частину тепла, частину вогника, дійсно в кожен дім, так як ми співаємо свої пісні, для того, щоб кожна людина могла в себе за святковим столом запалити свічечку, яка освячена Вифлеємським вогнем, і згадати в цей момент про все краще і, звісно, про народження Ісуса Христа. Напередодні Різдвяних свят Вифлеємський вогонь передали у низку вінницьких закладів та храмів. Зокрема, завітали в Римо-католицький костел. У храмі Діви Марії Ангельської вірян привітали з прийдешніми святами та подарували пісню. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря. Хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Вогонь не обов'язково нести додому так, аби він не погас. Натомість у полум'ї можна освятити свічку і запалити її повторно вже вдома. Великий дар і велика подяка місіонерам, які доставили ось цей вогонь з Вифлеєму. Для мене велика честь і великий подарунок от саме з Вифлеєму, з того місця, де народився Ісус Христос. Окрім костелу, вогонь принесли також у молодіжний центр «Квадрат», греко-католицький храм, центр історії Вінниці, туристичний клуб «Відняшка», обласну бібліотеку імені Тімірязєва, Вінницьку ОДА та інші заклади й установи. Щоб Вифлеємський вогонь був доступний для всієї громади Вінниці, лампадку встановили і у міській раді. Запрошуємо всіх вінничан, приходьте, беріть, несіть свої домівки, і хай добро завжди буде в наших домівках, хай буде мир, здоров'я, щастя, маленькі діти. Представники «Пласту» поширюють Вифлеємський вогонь не лише в Україні. По всьому світу члени цієї організації з року в рік допомагають людям, які цього потребують, принести вогонь миру у кожну родину.